В Євангелії знакома нам фраза, і яка зрозуміла кожному, хто має опит сповіді. Каже Господь, кожен, хто себе самооправдує, робить себе справедливим, а оставається нерозкаяним грішником, робить великий гріх і гнів Божий наводить на себе. Бо Бог видить твоє серце, що ти пустий і бездарний, безплодний, хоча хитрий, знаєш говорити, язик подвішений, красно говорити, приспособитися во время любим властям, любим ідеологіям, а реально остаєшся тот же безпомощний, безплодний грішник і беззаконний. Іменно этот момент, коли йдемо на сповідь, не вистачає нам. І навіть якщо є чоловік гордий, пригордий, а знає казати, я найгрішніший на світі, я найгрішніша на світі, ці фрази вже свідчать про те, що чоловік не має должного покаяння. Откуда ти знаєш найгрішніший? Скоріше, мабуть, можеш думати, що рядом стоящий у Бога ближе, чим ти. Це лучший варіант, бо тоді не согрішиш. Не согрішиш, щоб ти іноді собі 50% зменшив, чим ти достойний. Лучше це зробити, чим превознестися, себе переоцінити, а на тому фінішові вдруг сатана тебе зверже і упадеш. Зачастую можеш і розбитися. Можеш упасти з другого етажа і з легкими побоями, а можна зламати ногу, руку, шию. Можна в життю зробити помилку і з неї вийти, а можна іноді і з проблем не вийти. І так Бог покликає нас помнити, як би ти себе не оцінив високо, Бог видить твоє серце. І апостоли то виділи, і Нафанаїл, коли закликав його апостол Філіп, каже, прийди, ми знайшли Месію, про котрого говорив пророк. Нафанаїл був не готовий повірити, що Месія приходить із Назарета, а Назарет був такий безславний город. Но Філіп йому сказав, ти прийди та увидь, ти не спіши відказуватися, ти не вір научним атеїстам, ти прийди, получи опит молитви, общення з Богом, і ти почувствуєш, яку красоту від тебе цей дикий гнилий світ скривав. Прийди та увидь, пощупай. І так Філіп покликав Нафанаїла, Нафанаїл поддався етому. Но що було його удивлення, коли Господь розказав йому тайни його серця. До того моменту, як тебе кликав Філіп, каже Ісус, я тебе бачив під смоковницю, під сливу. Що ти там казав у мислях, я знаю. І коли Нафанаїл узнав, що перед ним Бог, котрий серце знає, мислі знає, так і воскликнув, воістину, ти Син Божий, ти цар Ізраїля. Ми ведь теж многі люди, котрі прийшли з цього світа, ведь я, будучи студентом Ужгородського університету, мусив вчити научний атеїзм. На що було робити, якщо совєтський час так і зробив, щоб, хочеш мати вищу освіту, приклеїли до неї безбожний, научний, або точніше, ненаучний атеїзм. І нині така проблема. Хочеш бути современним, ти мусиш бути такий же тупий і такий же грішник, як современні грішники. Бо якщо входиш до церкви, ти не современний. Ми в цьому мірі покликані оцінку собі давати тільки ту, яку ми заслуговуємо, мінус 50%, тоді помилки не буде. Сьогодні ще один елемент Господь каже, щоб в цьому мірі ти не переоцінив себе або не зробив помилку в оцінці, будь осторожний, якщо ти сімейний чоловік. Бо сімейний чоловік – це найбільший індикатор. Якщо ти способний вишити навіть злу жену, недобра, язиката, но вона держить сім'ю. Народила 5 дітей, вона держиться сім'ї. Да, в них якісь мінуси будуть. І от ти, якщо докажеш, що ти настоящий муж, що ти ці мінуси, 5 мінусів не замічаєш, бо 95 плюсів оцінюєш, от тобі і оцінка. Сьогодні маса мужчин, уви, этот екзамен не здали. Один із проповідників казав, бізнесмен современний, збитий з толку, заробив 1 мільйон, поміняв машину, ще 1 мільйон заробив, поміняв квартиру, ще 1 мільйон, поміняв жону. І ще 1 мільйон поміняв віру. Наконець став опустошений олігарх, безпомічний, безплодний, котрий і собі вже не поможе, но і другим буде сознательно вредити.
Бо грішник у современному мірі то не просто, котрий десь тайно щось наробив, напився тайно. Грішник современний не тільки сам п'є, а ще в інтернеті пише, яке то благо, треба культурно навчити пити, бо тоді можеш пити. І в результаті заражає уми мільйонів людей. Скільки нині дивимося современних фільмів, вроді би інтересні фільми, но сатанінські фільми, в котрих всі артисти курять, а такі затяжки роблять, що тот, хто видить ото кіно, іде купувати сигарети. А табачні барони этому радуються. Чому так все стає? Тому що не є у чоловіка способності себе контролювати, давати собі оцінку. Стоп! Чому слухаєш чужої? Чому ти взираєш на чужу сім'ю, а свою оставляєш? В этом отношении звучить слово Христа. Всякий, хто свою жену, кроме вини одної, якщо вона не блудниця, а оставляє її, сам становишся блудником, бо сам будеш пробувати робити другу сім'ю, і її оставляєш перед ударом цього розпущеного, бездарного світа. Деколи обіжаються на нас, церковних людей, чому ми даємо таку характеристику цьому світові. Якщо подивитися, який цей світ, то якщо б наші предки хоча б 50-річної давності встали, сказали б, що це за психоз, колективний психоз, коли такі гріхи робляться, наші предки ганьбили подумати про те, що нині це декламується, рекламується і навіть в анекдотах дозволяється многим людям. Господь покликає нас бути осторожним. Якщо ти знаєш, що сатана тебе іскушає самовисокими самооцінками, вспомни нинішнє Євангеліє. Бог видить реальну ситуацію. Хто ти? Великий і славний? Да, ти собі закажеш за мільйон ролик, який ти славний, на 5 гривень людям поміг, а 5 мільйонів заплатив за ролик по телевізору. Хоча можна було наоборот зробити. Ніякий ролик не робити, а тоді гроші понести сиротам, бідним, нездоленим, інвалідам, ті, хто має потребу твоєї помощі. Вот чому сьогоднішня фраза каже Господь, якщо ти сам себе високо ціниш, а будучи нічтожним, то це великий гнів перед Богом. Бог знає, що ти собою представляєш. Но найголовніше, коли ми йдемо на сповідь, це не декларація гріхов. На сповіді іний процес іде. Господи, сожалію, що я то зробив. Не просто зробив, но сожалію. Поможи мені, Боже, ото більше не повторяти. І так, поступаючи ми через сповіді причастя, починаємо бути способні сопротивлятися приманкам цього світа, і дивишся, ти вчорашній гордець, превозносящийся високо, починаєш смирятися, а от смирення вдруг відкриває у тобі унікально рані незамічені таланти, способності, і ти починаєш бути потрібний в команді, у друзях, бо ти починаєш бути реальним чоловіком, а не фантазером, котрий возомнив про себе много. Най Бог поможе нам бути такими смиренними людьми, бо так поступаючи тут на землі, смирення, як індикатор духовності, завжди нам буде вказувати, хто ти, християнин смиренний, або гордець цього світній, котрому ніч не світить в цьому мірі. Вибирай. Христос каже, вибери путь жизни, путь у Царство Божє. Тернистий, бо треба собі язик прикусити, треба і свої страсті пороки зжати. Що треба? Раді чого? Раді того, щоб тут на землі бути добрим, красним і розумним чоловіком, а у вічності наслідником Царства Божого. Амінь.